Вітаю, друзі! Сьогодні вирішили зробити огляд на дуже класний пальник від Fire Maple. Модель зветься Polaris. Дана модель на світ з'явилася не так давно, проте, судячи з усього, вона може стати дуже популярною. Адже по всім параметрам, так чи інакше, він може скласти конкуренцію дорогим пальникам топових брендів. При цьому ціна на Polaris значно нижча, ніж в тих пальників. Але про все по порядку. Отримуєте ви цей пальник у хайній картонній коробці, в яку він дбайливо складений. Сам же пальник знаходиться в приємному пластиковому футлярі, в якому в подальшому ви можете його зберігати і транспортувати. Сам пальник на перший погляд дуже якісно зроблений і справляє враження хорошої речі. Невеликий спойлер, воно так і є насправді. Пальник має три лапки, які компактно складаються. Вони, до речі, складаються і розкладаються в довільному порядку і не заважають одна одній, як це буває в деяких пальниках. Вага пальника 76 грамів, потужність 2,5 кВт, витрата палива 178,6 грамів на годину, розміри в складеному вигляді 49 на 82 мм, розміри в розкладеному вигляді 114 на 95 мм. Розсікач пальника трохи утоплений всередину і навколо має невеличкий бортик. Така конструкція дає йому певний захист від вітру. Чим же цей пальник такий класний? А тим, що він має редуктор. Спробуємо максимально просто пояснити, що це і що він нам дає. Ми знаємо, що в залежності від кількості газу в балоні, тиск всередині нього буде змінюватись. Також він буде змінюватись в залежності від навколишньої температури. Так от, редуктор буде регулювати цей тиск, і пальник буде горіти однаково стабільно як з повним балоном, так і з майже пустим. І температура навколишнього середовища хоч і буде впливати на роботу пальника, проте не так сильно, як впливала б на роботу пальників без редуктора. Окрім того, що пальник буде працювати стабільніше, ви ще й отримаєте кращу швидкість закипання, особливо це буде помітно на неповному балоні. А ще на пальнику з редуктором можна більш точно відрегулювати потужність полум'я. Отже, редуктор – це круто, але пальників з редуктором не так вже й багато. Їх, як правило, роблять топові бренди, і ціна на них відповідна. Простіші бренди їх не роблять, тому що це досить складно. Саме тому Fire Maple Polaris з урахуванням його ціни можна назвати свого роду унікальним. Посилання на цей пальник ми обов'язково залишимо під відео, придбати його, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!